У кріслі міського голови Славути Василя Сидора 16-річний Дмитро Палій, учень 10 класу першої школи. Сьогодні він мер. Дмитро Миколайович, чи зручно вам у кріслі мера? Ну так, зручно, безперечно, крісло мера не може бути незручним. 36 старшокласників сьогодні замінили 36 держслужбовців. Зараз вони презентують свої проекти з покращення благоустрою міста. Оксана Карплюк, учениця 6-ї школи, запропонувала збудувати і обладнати в Славуті парк, де можна кататися на велосипедах та скейтах. Мої молодші сестрички, вони люблять велосипеди і мені кажуть: «Оксан, а куди мені вийти, а де мені покататися? У моєму дворі?» І все. А це один із 8 розроблених школярами брендів Славути. Співавторка одного із них – десятикласниця Христина Ткачук. У свій бренд ми вклали думку про те, що Славута є місто природи, місто комфорту, інновацій, здорового життя. І тому бренд получився яскравий. Школярі, учасники молодіжного самоврядування, сьогодні презентували 6 проєктів. Славутський міський голова Василь Сидор повідомив, цього року з бюджету міста надали 300 тисяч гривень на втілення молодіжних проєктів. Нам дуже важливо, як діти мислять, як би вони бачили використання коштів. Це не тільки є можливість осмислення, що таке гроші, як їх використовують, але нам важливо їх залучити до суспільних питань, до проблем громади, міста. Да? Не обмежитись там площадку, там якусь лавочку поставити. Да? Хоча це теж важливо. Але ми хочемо використати потенціал їхнього мислення, ми хочемо використати їх батьків, вчителів, і народиться якийсь цікавий суперпроект в масштабах України, який можна буде реалізувати. От на це розраховує. А це прийом громадян двома мерами Славути – Василем Сидором і Дмитром Палієм. Вона не приписана, вона документів ніяких немає. Дмитро Палій, якого дорадча молодіжна рада Славути вибрала з 2 кандидатів бути міським головою, каже, посада відповідальна. Попри всі труднощі, ця робота приносить велику користь, і ось це дає стимул, дає наснаги працювати далі, вирішувати різноманітні питання. На сьогодні ми тільки зібрали звернення громадян, письмові, усні, відвідали кілька об'єктів, це дитячі садки та інші центри освіти, де, власне, перевіряли, як проходить сама діяльність, сама робота і чи виконують усі свої обов'язки. Усі 36 школярів, які сьогодні заміняли 36 управлінців, отримали від них сертифікати про набутий досвід. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.